Так, друзі, продовжуємо проходити Dead Space 2. Хоррорс. Хоррор, бродилка, стрілялка і все, що тільки можна. Мучаюсь із зубом. А що з зубом сталося? Ти щось казав, що тобі там щось робили, наскільки я пам'ятаю. Розбиваємо нахер. Такс. А, я тут був, я їх перебив, але я... я поняв. Блін, тут паскуди такі, що ну їх нахер. Дуже добре пломби ставлять в Києві. Йой, то аж з Вінниці в Київ треба їхати? Та ти що? Зараз вискочить собаки. Ні? Так, будь ласка, комп'ютер, не підвисай. Щось сьогодні у мене дуже сильно він підвисає. Ой, блядь. Я ліпше звідси свалюю нахер. Та що то щось мені трохи очково, блін. Чи з тими підвисаннями вони мене явно розмотають? Та як на службі був, то там ставив рік, протрималась і відпала. Ну то хірово поставили. Не знаю, мені тьфу-тьфу-тьфу, але мене добре ставить лікарка. Ну, звісно, бере добре, але нема що грішити. Собака. Де побіг? Диви, він буде виглядувати. А, сучка. Великі тварюки. Ну то треба робити, бо то з зубами. Диви, то я взагалі не попадаю. На тобі в кабіну, блін. Сипи, що за таракани. Ага, получивка. Що ти там виглядаєш? А, в них ноги слабе місце, я поняв. Не голова, а ноги. Лежу сам в квартирі в темноті без світла, кукукаю. А де твоя жінка? Чо сам? Не заглядай, там пес. Ох, він мені дав. Боданув, так мене боданув. Це зараховується. В селі, а мені на роботу завтра. Я понял. Виглядай, диви там. Що там, пап щось трохи грав вчора? Я тебе прошу, ну не глюч, блин. Боже, як воно стогне. Як та зараза стогне? Я вчора не грав. Не грав? То ти що? На тобі, блін, з руки. Ти подиви на ту собаку дику. На, я тебе інше копну. Оцю от падаль треба розбити. Так, давай хілься. Є, хорош, ми підхилились, по-моєму. Я в село їхав до тещі вчора. Ну, я пам'ятаю, ти казав, да, що ти їдеш. Так, тих додіків я всіх перебив. Це що за трупак зі стрілами якимись? Сьогодні приїхав десь 2 години назад. Я тебе поняв. Так, що в нас тут доброго? О, та в мене тут на оцю пушечку багато патрончиків. Батарея стазіса. Ну, прикольна штука, але мені не особо мені треба, так як я стазісом користуюся тільки в дуже рідких випадках. Так, тут у мене все є. Так, не хочу я це рухати. Це в мене є. Все, коротше, в мене є. Так,
Рюкзак повний. А куди мені далі рухатися? А? Ага, тут якийсь є. Доступ заборонений. Так, ясно, треба ламати. Знайомого взяли ТЦК, коли йшов на роботу, поїхали і з ним пройшли в лайка за одну годину і вже в частині. Ахеріально, що скажеш? Я би багато сказав негарних слів, але промовчу. То постійно так є, блять. Хапають, блять, і зразу би частину, потім на другий день. Слушай, шаги можуть розрушити обеліск. І така от срана підготовка, блять, називається. Шаг 1 — залізти в темну машину. Шаг 2 — со всіх сторон закручуються винти. Я не понимаю. О, господи, он вернулся. Прям біля моєї квартири сиділи, коли мене дома не було. Треба було киданути в них чимось, блять. Дараси, блять. Опа, чикс. Whatever it takes. То, блін, це Imagine Dragons чи що? Tex. System offline. Тихо, тихо, кого там? Ля. А, я то проходив. Я то вже проходив, я пам'ятаю. Ну, блін, від сейву далеко. Диви, диви. Ящур. Довбаний. На тобі, блін, твою харю. Це що таке? Кредити, кредити забирай. Не підходи. Мій тесть, бивший військовий після полону, каже, що ТЦК гондони. Та, блядь. Я не вижу, що хочеш помочь. Всі нормальні люди, цей. Успокойся. Я, які були там, Дімон, та я думаю, ти сам знаєш, не побажаю, щоб когось туди так само взяли, знаєш, як собаку загребли і цей. Я не сперечаюся, ну, не хочеться, як то кажуть, розділяти на касти. Є певні категорії людей, таких, як то кажуть, які думають, що вони королі життя. Ну, у мене теж тут спостерігається більшість тих, хто понаїхали, як то кажуть. От, вони думають, що вони, знаєш, от, їм все насрать і тому подібне. То давай почнемо розговор спочатку. Їм би трошки уроку такого, як то кажуть, варто було, знаєш. Є прості люди, які там пашуть, блін. Чого тобі треба? Здорово. Заробляють останню цю. Транспортному терміналу. Мені потрібен правительственний сектор. Заробляють там собі на хліб, там ще щось бить. І вони то-то цей загрібають. Слушай, я можу допомогти. А самі я бачив десь відео, як в цьому, в Закарпатті, в якомусь готелі бухали, в боулінг торчали собі. Взагалі, життя кайфово, блядь. Наловив, відправив і собі кайфуєш, блядь. Я був у військкоматі у жінки в районі, чув, як давали їм наказ, план за день зловити 10 чоловік. Та там, блядь, знаєш. Як кажуть, є розмова, але то, ну, не для стріму. Можна було поговорити десь по телефону чи ще щось тут. Я би розказав тобі, та й ти, що тобі розказати, ти сам все знаєш, ліпше мене. Це що таке? Стазіс, не надо мені. Це що таке? Схема. За кожну людину їм премія. Ну та ж є розцінки, знаєш, скільки вийти з бусіка, там ще щось, і пішло-поїхало. Так, рухаємося за тою Еллі, хто вона така, не знаю, не хоче вона з нами дружити. Ну, а нам, як то кажуть, свою роботу робити. Та, Джон, там не тільки премія, там, блядь, там свої розцінки. Ой, блін, це що за... Порхалки довбані. А, ясно, тут вона якраз була. Це що? Магазин. А мені щось в магазині треба, блядь. Хіба щоб щось продати, те, що мені не потрібне. О, як же ж я скучив. Ти що за хер така? Перший раз таке бачу. Перший раз таку хер побачив. А, тут зразу сейв є. Вообще чітко. Тихо, там ще хтось хариться. Бля, я думав, це чувак.
Ой, чую, блін, буде жопа горіти. Так, ладно, йдемо в магазин. Подивлюсь, чи я можу щось продати. Магазин поповнився труборезом. Дуже корисна штука. Так, що в мене тут є? Це що таке? Лазерний магазин. А він для чого? Для чого цей лазерний магазин? Імпульсні заряди. Ну це понятно, для імпульсної гвинтівки. Для снайперської гвинтівки, для різака. А це що таке? Це зрозуміло. Для лазерного пістолета? Так, скільки їх тут є? То я щось не вкурив. 18 штук. А скільки у мене є взагалі? 20. То для цього є фігні воно? Так, то воно для тої фігні. Ай, блін, в принципі він мені і потрібен як зайцю стоп-сигнал. Ну, але штука корисна деколи. Ладно. Як то кажуть, в принципі нема що продавати, нема що купляти. Давай, збережемося. Кажу, давай збережемося, алло. О, бля, зараз якась міна. Так, а як з того, блін, вийти режиму? Що за... Як з того, блін, на режиму вийти? Алло. Тут довбаний капслок. Сюда давай. Так, рухаємося далі. Ой-ой-ой. Щось за... Блін, а багато йде тих патронів. Дуже багато. Ааа! От шняга, блін, мене підкумає. Вита, вони вилазять зівсюди. Бля, напрягають мене ці звуки, якщо чесно. Дуже напрягають ці звуки. Та серйозно? Блін. Що за фігня? Ладно. Оп. Це... Та йди. А, повно є, ну окей. Рухаємося далі. О, дитячий зал. Прикольно. Прикольно, тільки я думаю, що тут зовсім не весело буде.
Блін, мамочка, та ти що, ти не бачиш, йому вже все. Йому вже габело. Да. Печально це все. Внимание всем! Перерыв 15 минут. Не балуются! Там будуть появлятися чи як? Курча. Мені це не подобається. Мені таке відчуття, що мені зараз в спину зайдуть. Ух ти, йоп тебе за ноги. Ці от такі звуки, це просто виніс мізки, якщо чесно. Ну серйозно. Та як рюкзак повний? Прикалуєшся. Не розумію, звідки він поповнюється той рюкзак, ну але ладно. Так, друзі, зараз хвилиночку, невелика пауза. І продовжимо. Невеличка пауза. Блін, таке враження, що ззаді за мною щось повзе. Це що таке? Текстове повідомлення. Тут є сейв. Сейвимось. Давай засейвимось сюди. Такс. Продовжуємо далі. Рухатися. Дитячий світ зовсім не дитячий. Ой, що це зі мною відбувається? Просто жесть. Опа, напевно тут буде якась, як завжди, жесть. Діти, діти, тихенько. Вас не вчили порядку дотримуватися? Так, у мене, по-моєму, все є. А ти що за херня? Диви, диви. То ти здохнеш чи ні?
Голову відстрілив, ноги відстрілив, воно далі повзе. Що за падаль така? Так, забираємося. Треба скорше вибиратися з цього дитячого ярмарку. Але я чую, тут не все так буде гладко, блін. В тій грі нічого не буває гладко. Це що таке? Щось корисне? Блядь, я чуть не чуть не обісрався, блядь. А це що таке було? Якесь замедлення? І, може я його, блін, даремно розбив? Так, треба поламати ту фігню. Першого разу не пішло. Є. І що то нам дало? Ну, тут явно якась херня вискочить зараз. Якщо тут стільки декорацій забралося. Птеродактилі, блядь, шалені діти, такі діти. Діти гомункули. Оце, блін. Оце, блін, да. Але... Блядь, що там? Так, смін, що в мене по патрикам робиться? Так, забрали. Слава Богу, я тут пройшов. Такс. Невеличка пауза. Так, рухаємося далі. Так, тут у нас все закрито. Охереть. Перерыв окончен. Ха-ха-ха-ха. Як смішно. В лапках ні. Не хочу я тебе слухати. Ти просто видумка. Ти просто голос у моїй голові. Я не настоящий, хто же стоїть перед тобою. Всього лиш галюцинація. То точно. Знає, як тебе уничтожить. Знає, як уничтожить обеліск. І ми тебе уничтожим. Як це удобно, уничтожить обеліск. І вся боль уйде без сліда. І більше ніколи не треба буде слухати своє серце. Да. Ні, ну в цю гру додавали все. І хорор, і якісь монстрів, і галюцинації, які постійно в голові лякають головного героя.
Цю гру явно не треба проходити ввечері, як роблю я. Так, ну що, let's go далі. Рухаємося. Айзек, это Элли. Я тут кое-кого нашла. Кого? Психа того знайшла. Говорит, что знает тебя. Айзек, я же сказал. Да, я знаю цього психа. Элли, полегче. Это Строс. Я знаю его. Он какой-то дерганый. Не, он, походу, нормальный чувак. Заспокойся. Не, рыпайся. Элли, мне нужно, чтобы он не умер. Он мне нужен. Черт. Ладно, Айзек. Я выведу его к терминалу, но если он выкинет что-то, хоть что-то, я его пристрелю. Да все, я понял. Я понял, что ты его пристрелишь, успокойся. Треба нервишки тримати в цьому, в кулаку. Так, забрав я. Зберігаємося. Добре, що тут є сейф. Двигай. Привет, Айзек. Знаешь, мне тут не по себе. Только утром я с трудом выбралась из этого CAC комплекса. Так ты из CAC? Пилот грузовой платформы класс 4. А ты? Инженер. Ботан. Блин. В смысле ботан? Я нормальный чувак. Так, как завжди. Он найдет меня в темноте. Заглохни. Просто вырубился свет. Народ, вы там в порядке? Нет. Черт, жизнеобеспечение тоже отключилось. Это нехорошо. Так, что смениться в самом подобается. Два последних субъекта, Кларк и Строс. Так и знал, что рано или поздно вылетит до терминала. Вагонетки больше не ходят. Ты в своем уме? Отключил систему жизнеобеспечения. Тут могут быть другие выжившие. Условия в гражданском секторе уже давно несовместимы с жизнью. Я не могу позволить вам сбежать. Ах, прощай, ты пес. Бак. Ну, мало того, что мы рятуемся, тут же какая-то собака нам взяла и повідключала все, что таки можно. Блять, а как я маю выбираться? Ой-ой-ой! Они повсюду! Это больно, сука, здоровый пушки! Добро, что попал на решение. Ча, блядь, я нормально. Пока что. Завалив бугая. Почему ты Эдмон отрубил питание? Чем ты ему так насолил? Элли, ты знаешь, что такое обелиск? Да. Юнитологи из моей команды только о нем и говорили. Он что, существует? Да, существует. Ты Эдмон создал его, используя код. Данные, которые хранятся у нас в головах. Все, что происходит на станции сейчас, происходит из-за обелиска. Я должен добраться до него и уничтожить. А Строс знает, как это сделать. А ты занятный тип, Айзек. Ты мне поможешь? Или помогу тебе, или задохнусь. Выбора особо нет. Хорошо. Тогда нам надо восстановить питание. Или останемся и без транспорта, и без воздуха. Должен где-то быть запасной источник. Ну да.
Наверху есть солнечный кластер, но он пылится уже много лет. Ясно. Я иду туда. Да харе базарить, люди. Надеюсь, получится его запустить. Кто-то должен будет раскрыть солнечные батареи. Беру это на себя. Только присматривай за стросом. Так, ну нарешті вони договорили, а то щось не триндять, блять, і Так. Повний цей. Куди мені йти? Мені показує. Ага, сюди. Окей, рухаємось. В повній мряці, в повній сраці. Так, ну мене. Слава Богу, з патронами все є. Опа, чікс, а це що таке? Ага. Оце я розумний. Такс. А то що за... Це що за хрінь така? Які щупальця, бля, кожен раз якась нова... Таке, блін. Ну взагалі вбивається чи ні та шляпа? Так, що у мене по патронам? Ну, вроді би є поки що. Так, давно я не знаходив цих. Штук для покращення. Так, ліфт їде. Заходимо. Елі, як там Строс? Без електричества. Тут любой звук слышно за несколько кварталов. Он нас выдаст. Елі, не позволяй йому уйти в себя. Я должен узнать, что он пытается сказать. Так, є магазин. Ти що? Сука, плюнув на мене якимсь дерьмом. На тобі, блін. Лайно собаче. Так, добре, що тут є. О, верстак є. Спочатку давай в магазин зайдемо. Огнімет. Є в мене щось на продажу? Та, в принципі, нічого немає на продажу, але зато в мене є купа кредитів. Давай виходимо і подивимось, що тут є. Огнімет є. Угу. Угу, тут якийсь супер. Супер-пупер костюм. Бистрий кліпальний молоток. Дуже воно мені щось подібне. Улучшений силовий різак. Якісь нові пушки. Альтернативний силовий пістолет карателя. Угу.
Вогнемет карателя. Це міномети якісь сили треба. Блін, і цю гвинтівку би купив. Дротикомет. Ну ні, з дротикометом я не хочу бігати. Привіт. Привіт, Маріанна, привіт. Привіт. Такс. Короче, купа всього, і тут якісь защитні написані. 15 ячеек защитний костюм охранника. Не цікаво про взяв, тут є ніби як на мене кращі кісті. Не знаю, чи не виб'є, бо не могла зайти, світла немає. Ну то з мобільних даних, то може вибивати, може глючити трансляцію. Давай я візьму собі оцю штучку. Да. Зараз поміняє мені костюмчик тут. Вийду новою людиною. Ти дивись, як тобі виходить, що я тобі скажу. Де мій шолом? Ти що? Та я просто звір. Копі підвисає. Ну то воно так і буде. Так, що би я хотів, можливо, продати, можливо, купити. Так класно зі звуком. Ну? Доброго вечора, як справи? О, здоров, Денис, доброго вечора. Та нічого, помалу. Сьогодні трошки є світло, то вирішив трохи пострімити. Скорострільність. Дротикомет. Не хочу я ті, блін, дротикомет. Понятно. Ото от хочу гвинтівку купити. Я поняв, значить мені треба вийти. А ти що, як Денис, як здоров'я? Перша гра, в якій, блін, купляєш за ті самі гроші і продаєш за ті самі гроші. Блін. Так, влучний розвідний пістолет. Плата. Такс. Лазерний пістолет. Та нормально, завтра їду вчитися. А, то вже, да, то вже починається навчання. Я забув, то вже починається навчання, блін. Та-да. Стоп, а нахер я тоді продавав її? Питається.
НДЖ. От я не розумію, що таке НДЖ. Хоть ти мене вбий, не розумію. Надіжність, можливо, надійність. Давай візьму цей. І треба назад якусь гвинтівку забрати. Так, ну тут збільшена шкода. Що там пап грає щось, Денис, чи ні? Таня. Давай візьму тоді назад. А чо ні? Не хочеш завоювати якогось взяти? Стоп, в мене що тільки один цей? Блін, що в мене тільки один модуль є? А ну-ка на верстаку подивитись треба. Я жду нового івента. А коли, до речі, він виходить? Та, в мене тільки один модуль. Урон. А що в мене можна? Ще урон в костюмі підвищувати? Стазіс модуль. Давай я візьму стазіс... Ага, тут типа це. Ну так. Сам не знаю, бо з цією одновою багато крис. Та їх всюди тих крис є. Що би ти не робив, їх всюди є. О, силовий вузол 10. Давай я візьму. Раз, два, три. І чотири. А що в мене є по цьому? Ще 6, 15, 15. Ага, в мене не дуже є. Так, оце продати. Такс. 15.45. Добре, хай буде тут. Я ще куплю собі ці. Так, є. Наразі є. Тих крис всюди є. Вон в мене одна катка удачна була, та й все. X-костюм. Давай, що мені треба вибрати? Ой, блін, що тут можна вибирати? Це що за гра? Це Dead Space 2. Це Dead Space 2. А, поняв. Це хорор, це брудилка, це стрілялка, коротше, страшно. По-моєму, всі пропали ці, що я налаштовував на... Як він називається? Що я налаштовував? Дякую за лайки, Маріанна.